В ефірі найсвіжіші новини на каналі 9 БТВ. Сьогодні у студії для вас Коваль Діана і Бордельний Назар. Вітаємо. Вітаємо. У сьогоднішній випуск день четверті, червоний день календаря. Прийме включення із головної площі міста, де ми почуємо промову нашого почесного гостя. А також топ-3 фрази вчителів на кінці навчання. І ще багато цікавого. Не пропустіть. І розпочнемо ми цей випуск з топ-3 фрази вчителів, які збулись на дистанційному навчанні. На першому місці фраза вчителів «А ти голову вдома не забув?» На дистанційному навчанні могло бути і таке. На другому місці фраза «Вийди і зайди нормально». Доброго ранку. А фраза «Ліс рук» набула нового значення, коли з'явилась нова функція в МІД. Наш студент перебуває зараз на головній площі міста, де відбувається зустріч із відомою людиною уроку прогулянь 7. Зараз ми маємо унікальну можливість почути його вітальну промову. На зв'язку наш кореспондент Яловська Єлизавета. Доброго дня, Єлизавета. Тож яка причина приїзду такого поважного гостя у наше містечко? Доброго дня, студія. В зв'язку з Днем вчителя у нашому місті унікальний гість уроку прогуляну 7. І ви сьогодні маєте унікальну можливість почути його промову. Доброго дня, шановні пані та панове. Аморе професоре, белісімо, поздравісімо карнавалю де педагого, професора мазохісто, перфекто усео. Поздравшному гостю. І щойно мені повідомили, що ми можемо побачити опитування учнів нашого класу. Дивимось. В студії вітаю всіх придувачів з Днем вчителя. Хотімо задавати питання. Якби ви були вчителем, то з якого предмета? Історії. І буде 2 плюс 2 помножити на 2. 6. Скільки буде 2 плюс 2? Буде 4. Помножити на 2? 6. Що, на вашу думку, роблять вчителі в учительській, поки ніхто не бачить? Знаєте, мене дуже, дуже часто думав на цю тему і думаю, що вони точно там не займаються роботою. Я думаю, вони там п'ють чай або їдять цукерки. Скільки нас уроків математики на тиждень? 4-5. Чи я фраза «Гудбай, Америка»? Мартиненка Дмитра Олександровича. Ефірний час добігає до кінця. Насамперед, нам би хотілося ще привітати наших педагогів з професійним святом. З Днем вчителя вітаємо вас нині. Бажаємо безмарних ясних днів. Бо служите ви рідній Україні без відпочинку і спокійних снів. Вас за труди всі люди поважають. Вони несете ви правди сонця світ. Всіх нових здобутків вам бажають. І ми даруємо сонячний привіт. З любов'ю, 9 Б-клас. Наш святковий випуск новин хотілося закінчити простим, але дуже змістовим побажанням для наших вчителів та майстрів. Нехай у вас та у ваших близьких все буде добре. Все буде добре. На жаль, наш час вичерпано. Ми прощаємося з вами. Бережіть себе, бережіть Україну. Всього вам найкращого. Добре.